А ще у штабі традиційно повідомили про тижневі втрати серед войовничих прибічників «Руського міра» на Донбасі. За даними розвідників, з 20 по 26 листопада українські військовики знищили 34 бойовиків, 22 окупантів та їхніх посібників поранено. Чималих втрат ворог зазнав у ході бойових дій поблизу селища Кримського. Про один із таких боїв розкаже Геннадій Вівденко. Дістатися на місце боїв непросто. Машину доводиться виштовхувати журналістській групі власними руками. Стали відомі обставини жорстокого бою, який відбувся 23 листопада. Тут, на Бахмутській трасі, біля селища Кримське, він тривав майже увесь день. Мобільна група перевіряла місцевість на міни. Зіткнулися з ворожим загоном з 12 бойовиків. Вирішили атакувати і переслідувати. Ніхто не хотів ніякої слави, ніхто не хотів ніяких подвигів. Пацани виконували свою роботу. Ворог був помічений, потрібно було щось робити, бо він мог пройти у тил двом ротам і нашій, і нашим сусідам. Від нашого спостережного пункту до позиції сепаратистів 30 метрів. Група переслідування з 12 українських бійців потрапила у засідку. Як виявилось, там завчасно в них був підготовлений і укріплення, і споруди, і вогневі позиції, і була підігнана і важка техніка. Це була дійсно гармата, але танкова гармата. Четверо наших солдатів загинуло у бою. Троє були поранені. Один після поранення потрапив у полон. Інтернет-ресурси вже виклали у мережу відео з ним, де лунає характерний російський акцент. Давай, смотри, ще раз скажу, щоб більше не це, 20 разів не лазить. Двоє поранених бійців у цей час з боєм виходили з ворожого оточення. Замінували муху там, тобто, щоб дебіл її підняв і підірвався. І так відбулося, коли їх хотіли просто добити, вважаючи полоненими. Потім замінували повторно, і ще один був баран, вибачте, вбитий. Додумалися дочекатися ротації, зміни, і в той момент просто шкурнули через трасу і вийшли на наш спостережний пункт. Бій тривав з 8 ранку до опів на 3. Довелося задіяти українські міномети. За словами наших бійців, вогнем знесли увесь фланг оборони ворога. У нього значно більші втрати. Кількість загиблих окупантів у штабі нашої бригади підраховують за радіоперехопленнями. Дійсно, мінометна батарея була підключена, але це була мінометна батарея, дозволена мінськими угодами 82-го калібру. Після нашого короткого інтерв'ю з учасниками того бою супротивник знову відкриває вогонь на Бахмутській трасі. Так, речі, давайте до машини. Вони помітили велику кількість людей на КСП. Чути, що це пулемет покине. Геннадій Вівденко, Євген Похальчук, Анатолій Воробій. Новини, телеканал «Інтер» із Луганської області.